спаринг минулого тижня, власне, в будній день, я маю на увазі, цього тижня закриваємо зараз в суботу контрольним матчем проти Лозани. Денис Бойко, давайте до старту нашої команди, потім про всі інші аспекти. 71-й номер у воротах, лінія оборони. Микита Кравченко, 10-й, 5-й, Володимир Брашко, 34-й, Олександр Сирота і Сіклей, 23-й. Центральний трикутник півзахисту, Олександр Андрієвський, 18-й, Денис Гармаш, 19-й, Богдан Леднєв, 17-й. Фланги, Жерсон Родрігес, гратиме 22-й зліва, Денис Антюх, 94-й. Справа на вістрі, атака Владислав Супряга, 89-й, за своїм серцем, за своїм функціоналом головним, Гармаш нижче. Ось він зараз опустився нижче, Андрієвський, як наслідок, цьому трикутнику півзахисту вище перебуває. Кравченко в центр. І Леднєв зараз ходить до штрафного дачка. Леднєв! Арбітер показує на точку. Це шанс для того, щоб на 7-й хвилині матчу, ну, можливо, на 8-й, якщо затягнеться виконання вироку, щоб динамівці вийшли вперед. Так от, щодо Брашка, опорник, але, знову ж таки, в U21 команді також ставалося за необхідності, що він повинен був допомогти центру оборони. Треба був центральний захисник. Ще раз бачимо, так порушував Елтон Монтейро, центральний оборонець Лозани, правила проти Леднєва, який вімкнувся, дав ривок і зробив це фол на собі, Джерсон буде виконувати пенальті. Так от, потім от Брашко вже не раз, не два, м'яко кажучи, не три, не чотири, почав грати в центрі оборони, і в основній команді, як бачимо, теж він отримає нагоду показати себе в цій містині. Ну що ж, Джерсон проти капітана Лозани. Родрігес класику організовує, розводить, даруйте за стереотипне висловлювання, але це ледь чи не термін у футболі. Голкіпера і м'яч по різним стійкам при виконанні пенальті, 1-0. Динамівська команда попереду, Джерсон тут отримав голкіпера, який, ви бачите, грав не по м'ячу, а все ж таки робив ставку на інтуїцію центру оборони. Але вона чекає ось такої можливості, ви бачите. Теж пас, теж вгору з просуванням, але тоді, коли відкрита зона, Сузуки. І динамівцям тут треба бути дуже пильними. І Маю тим часом готує з правої наліво, переклавши цей в'яжний. Маю, даруйте умов за Коєліпу. Не зауважено, на правому фланці має бути за логіку Даниїл Скурко. Так, він під другим номером. Ось це вся оборона вже названа і побачена нами з вами. Скурко якраз веде боротьбу за позицію, за зону. Не пускає по всьому опонента, але в принципі все одно м'яч повз нього у вольді прострілу проходить. Вівчаренко, і бачимо, чим це все закінчується. Я ж потрапляю до воріт, як на мене там чистий автогол від Дубінчака, якщо не помиляюся, але подивимося на повторі на 48-й хвилині. Можливо, дотик все ж таки опонента був, але, здається, Владові не пощастило, на нього була дуже незручна позиція, насправді, щоб чисто зіграти, він ледь встигав вийти на цей м'яч, там топнутися його, а вже біля воріт перебував. Буде можливості. І одразу ж там закривають за спини перебувач Андрієвський. Депена, Дубінчак себе пропонує позаду, але Депена проходить далі, на лінію бокову уходить штрафного майданчика, підкручує Шепелєву, м'яч майже. Хоч це і не рахується у футболі, але залітає до воріт в дальню дев'ятку. Офіційна дата його проведення, і це поєдинок проти Шахтаря на Олімпійську. Дар здалеку, зливо, ну і хороший, щільний Богдан Леднєв за меж штрафного, але людина, яка...